зміни до 1 річня 2006 року і 9 1 річня для поймання, де люди є, щоб не чинили. У нас в положенні нема персонального складу. Є два рішення, які є формально чинними, з персональним складом, тому тут рішення. Критерії до завадження пропозицій. По ідеї мало би це розпорядження, чи як воно, голови ради. Давайте так, ми зараз це питання відкладаємо, знімаємо на комісію. Комісія розгляне тоді це. Тобто ви його зараз, проєкт 1181 знімаєте. Це 10-й порядок денний, 11-28. Там про внесення зміни до повного рішення про порушення голови Тернопільської ради. Ну, ніби все відпрацювали, що там, які там ще? Ні, воно не пройшло. Воно тоді не пройшло? Не пройшло. Ну тобі вже на цьому зміни. Зараз що, 12-й. Все, дякую.